Вода тече по стінах, грибок у класах. Такий вигляд має школа в містечку Маневичі на Волині після дощів. Чому освітній заклад беззахисний перед стихією? Про це далі. У Маневичах учні змушені ходити в школу без даху. Тут навчається майже 800 дітей. Ще влітку почали робити ремонт покрівлі, але досі не закінчили. Під час дощу в закладі справжній потоп. Вода тече зі стелі на останньому поверсі, затоплює класи й меблі. Оце в нас теж така ситуація, вже скільки днів доща. Має дощу, вода все одно капає. Школа й досі оговтується після жовтневих злив. Затопило кілька кабінетів на верхньому поверсі. У цьому класі більш як тиждень тому дошку омивав водоспад зі стелі. Тепер стіни вкриті пліснявою. У класі сиро та важко дихати. Батьки та вчителі дати раду потопу не можуть. Починалося трішки затоплення. Ну а зараз вже дійшли до того, що актовий зал не придатний для роботи. Вже потім після того, як пішли дощі активно, то вже нічого не можна було зробити. А ось спортзал. Зі стелі вода ще й досі капає. По стінах розповзається цвіль. В актовій залі паркет взагалі розбух і пішов тріщинами. Вода заливає електрощиток. Батьки бояться відпускати дітей на заняття. Є проблеми з сирістю, є проблеми з тим, що це страшна небезпека для дітей. В першу чергу для їхнього навчання. І ми будемо старатися і пробувати просити, щоб нашим діткам ще продовжили канікули, доки не покращаться умови для навчання. За ремонт старого даху взялися за кілька тижнів до початку навчального року. Наняли підрядників. Частину покрівлі зробили, залили бетоном. Батьки кажуть, утеплювачі клали просто на мокру поверхню. Там заведуться грибкові елементи, які будуть розповсюджуватися і будуть руйнувати безпосередньо конструкції, які вже до цього там 30 чи 40 років лежали. Батьки вважають, що потоп у школі через зволікання місцевої влади і підрядника. Чиновники проблеми не визнають. Кажуть, дах відремонтують у заплановані терміни. А наслідки в затопленій школі ліквідує підрядник власним коштом. От сьогодні протік там дах, там три класні кімнати протікло. Це проблема. Ну це досить велика проблема. Але підрядник каже, я все, тільки ми перекриваємо, я зразу стаю і це все зроблю. Якщо підрядник це не зробить, то ми йому не заплатимо. Тим більше тендер виграний на більше як 10 мільйонів гривень. Усі роботи будівельники планують завершити в наступному році. Як до того часу вчитися дітям, не знає ніхто. Анастасія Старовойт, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер. Волинська область.